Аби підкорити подіум комусь, потрібні високі підбори, а вона робитиме це на інвалідному візку. Українка Оксана Кононець представить нашу країну на міжнародному конкурсі краси для дівчат з інвалідністю. 5 років тому Оксана пережила тяжку травму і відтоді не ходить. Втім, це не завадило їй стати професійною моделлю, і тепер дівчина допомагає повірити в себе таким, як вона. Про неймовірну силу духу тендітної українки розкаже Поліна Спасенко. Очень было сложно брать кисть заново. Взяти до рук пензель для Оксани – те ще випробування. Та її макіяжу можна позаздрити. Ось уже 5 років красуня переборює наслідки тяжкої травми. У мене було падіння з 5-го поверху. Я упала і зламала шию. 2 позвонків у мене повністю немає. Мода та візаж для Оксани більше, ніж захоплення. І ще до нещасного випадку професійно робила мейкап, готувала моделей до зйомок. З дитинства ще я пам'ятаю, коли приїжджали до бабусі, я вічно наряжалась в якісь костюми. Бувало таке, що наругають мене за те, що я візьму мамину помаду, а потім стерти невозможно. Фотографуватися теж любила. Ось фото до, а це після травми. Куча лікарств, понятне діло. Утім, дівчина не здалася. Не тільки наново опанувала мистецтво візажу, а й взялася підкорювати високу моду. Тепер її можна побачити такою, такою. І ось такою. Глядачі в захваті, фотографи не менше. Несмотря на те, що вона обмежена где-то в возможностях передвижения, да, вона отрабатывает настолько хорошо лицом, що другі моделі, в принципі, меркнуть. Через травму навіть звичайні переодягання стають випробуванням, не кажучи вже про те, щоб кілька годин протриматися під спалахами камер. Та дівчина долає перешкоди. Так минулоріч встигла виграти всеукраїнський конкурс краси для дівчат з інвалідністю. За кілька днів Оксана полетить до Варшави на міжнародний конкурс краси. А між приготуваннями до змагання дівчина встигає надихати інших. Представила свій фотопроект під назвою «Нескорена краса». На фото героїні з різних куточків України. Всі, як і сама Оксана, на інвалідних візках. Несмотря на то, что они передвигаются на коляске, если у них инвалидность или нет, они могут полностью реализоваться в этой жизни, быть любимыми и счастливыми. Оксана – це зірець для всіх. Зірець для всіх сили духу, краси. У Варшаві Україну представлятиме ще одна учасниця – телеведуча Уляна Пчолкіна. Загалом у конкурсі візьмуть участь 24 красуні з усього світу. Підтримати українок можна, проголосувавши на сайті конкурсу до 6 жовтня. Поліна Спасенко, Ольга Клюєва, Сергій Ведмідь, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер.